Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині продовжують розшукувати озброєних бандитів, які жорстоко вбили місцевого депутата Олександра Грушку. Нагадаємо, в ніч проти суботи щонайменше троє чоловіків у балаклавах вдерлися до будинку фермера в селі Саксаганське. Під дулом пістолета незнайомці зв'язали подружжя, двох їхніх доньок і зятя. З півгодини зухвальці катували господаря і змусили віддати всі заощадження – це майже 25 тисяч доларів. Син убитого переконаний – злочин замовний, кілери діяли професійно. І золото там знайшли, там гроші забрали з сейфа вдома. І ще питалися взяти, ну, той, що в банку у них счет, ну той счет вроді б він, ну, якби не віддав. І з цього пальці там обрізали, там треба вроді б. Живот ножом штрикнули. Гроші то вже потім, якби для відвода очей. Їм по рації передали: убивайте і уїжджайте отуди. Тобто намірене заказне вбивство. І професіонали, то, що пробили легкі, артерію. Поліція вживає всі необхідні заходи, для того, щоб встановити всі обставини вказаного злочину, а також затримати ймовірних нападників.